В Москві відбулась зустріч Володимира Путіна зі спецпосланцем президента Сполучених Штатів Америки Стівом Віткофом і зятем Дональда Трампа Джаредом Кушнером стосовно мирного плану завершення війни в Україні. Помічник Путіна Юрій Ушаков за підсумками 5-годинних переговорів з представниками команди Трампа заявив, що компромісного варіанту плану щодо закінчення війни в Україні поки не знайдено. Поки що компромісного варіанту знайдено не було, але деякі американські напрацювання виглядають більш-менш прийнятними, але їх потрібно обговорювати. Деякі формулювання, які нам були запропоновані, нам не підходять, тобто робота буде продовжуватись. За словами Ушакова, територіальне питання є найбільш важливим, як для росіян, так і для американців. Крім того, на зустрічі нібито йшлося про величезні перспективи економічної співпраці між Росією та США. Щодо можливої особистої зустрічі Путіна та Трампа, Ушаков заявив, що вона наразі не планується. У Тамбовській та Воронезькій областях РФ зафіксовано нові атаки українських безпілотників на об'єкти нафтової інфраструктури. Регіональна влада повідомляє про пошкодження резервуарів та пожежі. Удар зазнала нафтобаза в селищі Дмитрівка, розташованому приблизно за 45 кілометрів від Тамбова. На ній розміщено 14 резервуарів загальним обсягом 10,5 тисяч кубометрів, призначених для зберігання дизельного палива. База належить компанії «Роснефть». У Росії знову підірвали нафтопровід «Дружба». Вибух стався вночі 1 грудня біля села Казинські Висілки, що на ділянці нафтопроводу Таганрог-Липецьк. Вибухівку підірвали дистанційно і використали додаткові суміші, щоб посилити вогонь. Нафтопровід «Дружба» цього року атакували щонайменше 4 рази – тричі в серпні та 1 раз у вересні. Угорщина скаржила, що через удари припинились поставки нафти до країни, хоча Єврокомісія це заперечувала. Канада, Німеччина та Норвегія оголосили про нові внески на програму «Пюрл». Канада і Німеччина нададуть по $200 мільйонів на постачання американської зброї та боєприпасів Україні. МЗС Норвегії оголосило про додаткові $500 мільйонів на цю програму, які будуть надані 2 пакетами – один з Німеччиною і Польщею та один з Німеччиною і Нідерландами. Генсек НАТО Рютте сподівається, що фінансування України за цією програмою досягне $1 мільярда на місяць. Якщо подивитись на загальні цифри, ми зараз на рівні $4 мільярдів. Тобто ми дійсно на шляху до $1 мільярда на місяць. Серпень, вересень, жовтень, листопад. І я обережно, оптимістично налаштований щодо того, що ми досягнемо $5 мільярдів за весь 2025 рік. А потім на наступний рік нам знову потрібно багато грошей. Щонайменше $1 мільярд, можливо, трохи більше $1 мільярда на місяць. Це може бути близько 15, можливо, трохи більше за весь рік, коли йдеться про це вирішальне американське спорядження, тобто наступальне та оборонне, включаючи перехоплювачі для систем протиповітряної оборони, що мають вирішальне значення для безпеки українських цивільних осіб та цивільної інфраструктури. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала сьогодні історичним днем для Європейського Союзу. Лідери країн-членів досягли попередньої угоди про повну та безповоротну відмову від російського викопного палива. Сьогодні справді історичний день для нашого Союзу. Минулої ночі ми досягли попередньої угоди щодо пропозиції комісії повністю відмовитися від російського викопного палива. Ми перегортаємо цю сторінку і перегортаємо її назавжди. Це світанок нової ери повної енергетичної незалежності Європи від Росії. На початку війни ми платили Росії $12 мільярдів щомісяця за викопне паливо. Тепер ми знизили це до $1,5 мільярда на місяць. Все одно забагато. Ми прагнемо знизити це до 0. Національний банк України започаткував нову тематичну серію обігових пам'ятних монет, присвячену єдності України, її неподільності та адміністративно-територіальному устрою.
Перші 3 монети присвячені регіонам, що опинилися в епіцентрі російської агресії – Автономна Республіка Крим, Донецька та Луганська області. Кожна монета номіналом 10 гривень. На реверсі зображено стилізовану карту України з виділеним відповідним регіоном. Кожен регіон України має свою історію, але всі ми соборні та єдині, наголосив голова НБУ Андрій Пишний, презентуючи нові монети.